Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, хто про що, а я хотів би знову розказати вам про нашу українську корову. Чому наша корова не конкурентна і програє конкуренцію, економічну конкуренцію зарубіжній корові? Тому що зарубіжні споживачі споживають молочні продукти натуральні, а наші українські люди замість натурального молока їдять гнилу, вонючу, неякісну, шкідливу пальмову олію. І через це українські селяни не можуть по нормальній ціні продати молоко. І через це корова-годувальниця не годує нашу селянську українську сім'ю. Тому команда Радикальної партії пропонує дуже, здавалось би, просту, але, на жаль, 3 роки не можемо добитися, щоб реалізувати в парламенті ініціативу заборонити використання пальмової олії у молочних продуктах, щоб люди купували якісну, натуральну, українську молочну продукцію. Чому використовується пальма олія? Тому що вона дешевша, тому що завозять її із Африки, бодяжать і продають українцям оту неякісну бодягу. Замість того, щоб купувати натуральне українське молоко. Візьміть конфети Рошенки, візьміть масло, візьміть сметану, візьміть молоко. Скрізь або хімія бодяга, або пальмоолія. Хто програє? Програє українська корова. Програє український селянин. Програє українська держава. Тому що коли погано українському селянину, у мене болить серце. Коли у мене болить серце, програє вся Україна. Я хочу, щоб у людей не боліло серце. Я хочу, щоб у українських селян не боліла голова, де продати свою продукцію, і щоб продане те літр молока годувало і було рентабельним для утримання своїх корів. Тому я закликаю український парламент припинити грабувати селян і заборонити пальмову олію.